Крадії наступають. В Україні масово грабують автомобілі. Тільки за минулий рік таких злочинів зафіксовано більше 2000. І це ще не враховуючи викрадення самих авто. Їх також тисячі. Чому автозлодії почуваються так вільно? Та як захистити свою машину? Знає Олена Зоріна. Це наче епідемія. Шлакотник вичистили, відеорегістратор украли, компресор і денег. Крадіжки з машин і крадіжки машин в Україні давно буденна справа. У підворіттях і навіть в людних місцях автокрадії орудують всюди і в будь-який час. Найчастіше придивляються до номерних знаків, дзеркал, дисків і того, що в салоні машини. Якщо ж є замовлення, то й автівку можуть викрасти. Лише минулого року в Україні зникли понад 6,5 тисяч машин. Це стекло було розбито. Її авто стояло прямо під будинком. Осколками був посічений пластик, обшивка автомобіля. І був украдений регістратор. І в бардачці лежав старенький міні-комп'ютер, який я використовувала як GPS. Усе сталося ближче до ранку. Це улюблений час для крадіїв. Злочинці прихопили із собою навіть цукерки з салону. Та найнеприємніше – це збитки після їхнього хазяйнування. Адже окрім бокового скла в машині довелося міняти і лобове. В общій сложності це було порядка 8 тисяч. Тільки лобове скло стоїло 5 тисяч. Реєстратори, навігатори, комп'ютерна техніка і навіть дитячі автокрісла. Злочинці полюють на все, що бачать крізь скло. Ці крадіжки скоюються найбільше в спальних районах, скоюються в вихідні дні. Більша частина, на здивування, це вільний доступ, коли автомобіль залишається відкритим володар. Або на кілька, на якийсь час, або навіть на ніч не зачиняють, або не використовують сигналізацію, лише на ключ. Та найпопулярніша історія останніх тижнів – жіночі сумочки, які злодії примудряються витягати під час руху авто. Також у кримінальному тренді – перехідники для зарядки електрокарів. Річ, як виявляється, коштовна, вартість до $1000. Методи абсолютно різні. Взлом автомобіля або навіть биття з скла, розводна дорога, коли, наприклад, пробивають колесо, і потім, користуючись тим, що водій вискакує і дивиться там за автомобілем, і зазвичай забуває заблокувати двері. І в цей час зловмисник або його партнер хапає там барсетку, сумочку. Зламування двірного замка на відстані – це найбільш ювелірний спосіб. Комар носа не підточить. Іноді самі власники не одразу розуміють, бо пошкоджень не помічають. Саме так сталося влітку з машиною автоексперта Олександра Золотарьова. Її вскрили з допомогою кодграбера, відкрили бардачок, відкрили відділення для хранення очков. Такий прилад грабер можна вільно придбати в інтернеті. Ціна питання – від 50 до кількох сотень доларів. Дорогі нейтралізують будь-який замок чи сигналізацію. Ось доказ. Власник зламувача, уявіть, з вікна своєї квартири демонструє все наочно. Якщо зараз будь моргати, да, працює. Включаємо автозапуск. Автоексперту Олександру пощастило, з машини нічого не зникло, бо нічого цінного там не було. Аби не стати жертвою крадіїв, він дає поради іншим. В першу чергу злоумисники звертають увагу на провода зарядних устройств для відеорегістраторів або для навігаторів, оставлені на приборній панелі автомобіля. На сліди на лобовому стеклі кругле від присосок. Це означає, що і сам прилад може бути в машині. Якщо ж працюють професіонали, за півхвилини і саму автівку можуть вкрасти. І зазвичай тепер це злочин на замовлення. Автоугонщики достатньо досконально вислежують жертву, розуміють, коли, в яке час, де машина стоїть, і стараються з чим меншим повреждением цю машину угнати. Навіть якщо ключ знаходиться в квартирі, зловмисник підходить до двері, не відкриває її, і транслює другому зловмиснику код ключа. Ці автомобілі переганяються, наприклад, і в Російську Федерацію, і в неконтрольовані на сьогодні Україною зони Донбасу. Забирають ті ж бляхи, які
на сьогодні не зареєстровані, їх можна просто перепродати без всяких документів. І безпечних місць для автомобіля не існує. Самые опасные места парковки автомобиля – это парковки больших торговых центров, когда человек закрывает, автовладелец закрывает автомобиль, один злоумышленник сканирует код сигнализации, чтобы открыть автомобиль, другой злоумышленник в это время следит за владельцем в торговом центре. В 99% эти случаи не раскрываются. У полиции кажут, что это не так. Злочины раскрывают, хотя и не все. Та и кількість крадіжок поступово зменшується. Десь до 30%. Ми затримуємо злочинців. Значну кількість таких злочинів скоюють особи раніше судимі, це гастролери, навіть громадяни інших государств. Утім, експерти не згодні, кажуть, Україна в трійці лідерів зі збуту крадених машин. Саме сюди з'їжджаються злодії з різних країн. Тут продають викрадені авто і в Україні, і в Європі. А географічно серед лідерів самих викрадень – Київ, Одещина, Харків та Дніпро. Больше не оставляю машину под подъездом, даже когда мне через несколько часов выезжать снова, я ставлю машину на стоянку платную. Вікторія тепер сподівається лише на себе. Навіть коли виходить з машини на 5 хвилин, сумочку з документами бере із собою. Гіркий досвід. Убезпечений, трохи озброєний. Олена Зоріна, Сергій Климник, Ірина Дяченко, Лариса Зубенко та Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».